Я Олександр Починок, позивний біатлон, учасник Революції Гідності, учасник Україно-Російської війни. За 3 роки довелося брати участь у боях на всіх напрямках бойових дій Сходу України. Це сектор А, сектор С, сектор Б та сектор М. Пліч-опліч із багатьма добробатами, бригадами ВСУ та сил спецоперацій. Я мав та маю тверду, чітку, послідовну громадську та життєву позицію. У 2013 році люди вийшли на протести проти свавілля влади та безпреділа чиновників за те, щоб Україна, наші діти, отримали шанс успішного розвитку та процвітання на рівні високорозвинутих держав, а не недорозвинутого сировинного придатку на чолі із правлячими олігархічними кланами. Люди вийшли за рівність всіх перед законом, тому і назвали Революція Гідності. На превеликий жаль, в 2014-му на крові патріотів до влади залізли такі ж самі безчесні злодюги, а подекуди ще гірші за їх попередників. Почався геноцид української нації. Патріотів, які не мовчали і вимагали правди і змін, потрібно було кудись подіти. Почали із котлів. Спершу Іловайськ, потім ДАБ, пізніше Дебальцеве. Паралельно почався економічний геноцид. Багато українців, ледве зводячи кінці з кінцями, шаленим темпом почали виїжджати за кордон на заробітки, щоб прогодувати сім'ї. На даний час, лютий 2019 року, жодна вимога Майдана не виконана. Правда та закон цинічно перекручується, переписується, підганяється під себе та поплюжиться. Багато шарлатанів, аферистів та безчесних людей скористалися цим хаосом та зловили соціальні ліфти. В першу чергу, щоб покращити своє фінансове становище. Повернувшись зі Сходу і побачивши те, що робиться дома, далеко в тилу, під час війни, здоровим глуздом неможливо усвідомити. Ще в недалекому перед Майданом у 2013-му шахраї, популісти, брехуни – після Революції Гідності, надівши хто вишиванки, хто військову форму, а хто те і інше, стали гіперправильними патріотами. Ні хвилини не працювавши, продовжують викружувати, прикриваючись то війною, то громадською діяльністю. Незважаючи, що за спиною десятки кримінальних справ та проваджень в більшості по шахрайстві. Ці мерзоти можуть легко та цинічно перекрутити правду без жодного докору сумління. Тяжко спостерігати, як під час останніх 5 років одні віддавали здоров'я та життя за Україну, а інші в той час грабували її, виводячи гроші в офшори, втілюючи різні шахрайські схеми, використовуючи хаос та недосконалі законодавства, займаючись рейдерством. Я та мої побратими займають чітку послідовну громадську позицію, неодноразово доносили її до вищих щаблів влади. Що жодних приватних озброєних угрупувань – це і є тітушки під керівництвом шахраїв, олігархів-тікачів та інших злочинців, які використовують для віджиму тих чи інших матеріальних ресурсів на території Тернопільської області, бути не може. Якщо є якісь спірні питання, то для охорони об'єктів повинні застосовуватися Державна служба охорони, а боротьба повинна бути виключно в юридичній площині згідно чинного законодавства України. Позиція свідомих патріотів та бійців АТО – це збереження стабільності та безпеки в регіоні. Саме через таку позицію виливається на мене весь цей бруд. Вже встановлено, що замовлення зробили посіпаки біглого олігарха-шахрая Миколи Гути. Це Дмитро Бабінчук. Саме він і є власником брехливого медіаресурсу «Народна правда». На даний час готуються судові позови за образу честі, гідності та ділової репутації. Також будемо вимагати їх до притягнення до відповідальності. Я, як патріот своєї країни, в пам'ять загиблих побратимів, і надалі буду займати тверду, послідовну, чітку громадську позицію по захисту суверенності, стабільності, безпеки та дотримання закону в рідному краї. Слава Україні!